Сума зібраних податків до загального фонду держбюджету 2014-го – понад 315 мільярдів гривень, тобто на 10 мільярдів більше, ніж роком раніше. Але порівняно зі встановленим планом, ДФС недонаповнила бюджет майже на 20 мільярдів гривень. А якщо ще й відмінусувати кошти, які мали прийти до бюджету за рахунок підвищення податкового навантаження, то різниця складає цілу прірву до 20%. Перевіряють відомство постійно. Але ця перевірка особлива, адже дійшло діло до нібито відсторонення усього керівництва. Звинувачують верхівку фіскальної служби не в поганому виконанні планів, а в збереженні корупційних схем. А на це найбільше скаржиться бізнес. Якщо прочитати інтерв'ю реальних людей, які знаходяться у бізнесі, то я можу вам дуже чітко сказати. Перших півроку почала Державна фіскальна служба працювати так, як очікували українці після Майдану, других півроку, як завжди. Я приймаю рішення про початок службового розслідування щодо діяльності вищих посадових осіб Державної фіскальної служби. Державна комісія має вивчити реальні факти хабарництва, відмивання коштів та покриття лівого імпорту у відомстві. Керівництво ДФС ще зберігає надію довести свою ефективність. Інакше керівні крісла доведеться звільнити усій вертикалі службовців. Якщо мені дадуть можливість зробити повноцінно те, що я хочу зробити, то я думаю, ми досягнемо певних результатів на протязі 6-9 місяців. В нас постійно проходять якісь перевірки. Ми караємо винних, так, ми караємо за хабарі, ми придумуємо різноманітні системи покарання, які стимулюють тих людей, які повинні контролювати хабарі до певної профілактичної діяльності і так далі. Розумієте? Що ми працюємо з людьми. Ми працюємо з людьми, які мають досить невисокі заробітні плати. Ми працюємо з людьми, які працюють з бізнесом, так, в них є певна спокуса, хтось втримується, хтось не втримується, розумієте? Експерти ж вважають, що фіскальна служба цілком провалила реформи. Залишилися схеми, якими користувалась попередня влада. Нелегальне переведення в готівку, сірий імпорт, вилучення з реєстрів на автоматичне відшкодування ПДФ підприємств, що не належать до своїх. З'явилась і нова схема – система електронного адміністрування ПДВ. Своїми технічними недоліками і нормативними помилками вона просто викручує руки бізнесу. Фахівці наводять приклади свідомого перекручування інформації. Ігор Білоус натомість відзначає поліпшення ефективності адміністрування ПДВ і поетапне скорочення боргів із його відшкодування. Втім, за експертними даними, обсяг поставок товарів і послуг, з якими стягується ПДВ, виріс майже на 20%. При цьому збір ПДВ скоротився на 8%. А це найяскравіше свідчить про те, що з податковими ямами фіскальне керівництво не впоралося. Сама кадровая политика, мы же видим, если возвращаться к Белоусу, к Хоменко, это люди, которые очень хорошо сели опять же на схемы, сохранили их. Ставится абсолютная задача выжать все, что можно из бизнеса в ходе контрольной работы, через там начисления, через штрафные санкции. И поэтому, несмотря на то, что есть такой так называемый мораторий на проверки, допустим, тоже в Львовской области, там проверкам подлежат все, при том даже вновь созданное предприятие. Чи викоренить службова перевірка системні недоліки в фіскальних органах? Чи в черговий раз знайдуть якогось цапа від Бувайла? На його місце прийде новий керівник, якого згодом теж можна буде звинуватити в різних гріхах і показово звільнити. Бізнесова громадськість здивована тим, що діючий прем'єр-міністр не бере відповідальності на себе, а звинувачує у провалі реформування податкової системи керівництво фіскальної служби. Тоді як план дій для ДФС України розробляється Кабміном і, зокрема, підрозділом податкової політики Міністерства фінансів. Я хочу сказати основним тезисом, що сьогодні судьба України рішається не тільки на полі бою на Востокі, але і вона рішається путем наповнення бюджету. І треба не забувати, що 48% все-таки дає таможня в бюджет. Контрабанду побідити повністю не вдалося. Але по сравнению з тими годами, які вона була в об'ємі при господині Клименко, вона уменшилась во много раз. Звернімо увагу, що від фіскальної служби вимагають патріотизму і чесності. Але і президент, і уряд, і парламент зволікають із впровадженням законодавства, яке б допомогло наповнити бюджет і взагалі відновити елементарну справедливість. Адже такий важливий інструмент – контроль трансфертного ціноутворення – так і не було введено. Без нього можна приватизувати прибуток підприємства, що є у власності, сплативши лише 5%.
відсотків. Тобто офшорний лаз для виводу капіталів досі не перекритий. У нас прийнята антикорупційна стратегія. В її виконанні Кабінетом міністрів розроблюється план мероприятий. Все будет очень четко прописано, и меры по предупреждению коррупции, и меры по противодействию коррупции, будут работать правоохранительные органы, вновь созданные. Механізми щодо контролю за роботою податкових інспекторів та митниці тільки впроваджуються. Основним і найефективнішим механізмом фахівці вважають громадський контроль. Громадськість впевнена, справа провалу реформ не тільки чи не стільки у персоналіях керівництва. Потрібно не керівництво щорік міняти, а змінити систему і провести жорстке очищення усієї структури. Якщо дійсно потрібно було люструвати, за якими шлейф і такий, знаєте, як димова завіса, то відносно тих нема ще результату. Спираючись на те, що це не зовсім дієвий закон про очищення влади. Якби це проводила громадськість, люстрацію, громадська рада, конкретно ось наша при Державній фіскальній службі, ми могли надати скільки аргументів і документів, але ми не, на сьогоднішній день не маємо функцій контролюючих, тільки дорадчі. Результат того, що немає такої контрольної функції, переходить на люстрацію сміттєвими баками. Прем'єр пообіцяв, підсумки діяльності комісії з розслідування роботи фіскальної служби будуть публічними. Громадська рада при ДФС України вимагає оприлюднювати матеріали розслідування по мірі їх надходження, аби контроль громадськості відбувався у реальному часі і результати були прозорими. Відповідати ж за результати роботи фіскальної служби має Арсеній Яценюк, адже економічна політика держави – це його компетентність. Нам зрозуміло одне – допоки політики будуть перекладати відповідальність один на одного, бізнес навряд чи отримає прозору податкову систему.